10 маленьких талантів Слов'янська від 6 до 11 років підкорили поціновувачів дитячого вокалу. 4 вересня були названі імена переможців першого вокального конкурсу «Голос Донбасу. Діти». Протягом місяця починаючі співаки проходили відбіркові тури, готували сольні номери та дуети, репетирували перед фіналом. 10 учасників обійшли на відбіркових турах своїх конкурентів, і сьогодні їх зіркова година. Хвилюються не на жарт, адже це перший серйозний вихід на велику сцену. І маленькі зірки готові на все, аби продемонструвати власні таланти повною мірою. Наприклад, 5-річна Мар'яша не розпиляється перед виступом на тривалі бесіди. Вона ділиться виключно планами і спішить репетирувати. Танцювати піч. А от Таїсія та її батьки, аби виділити конкурсантку з-поміж конкурентів, віднайшли для дівчинки неабияку партнерку. Допомогти із дуетом Таїсії запросили бек-вокалістку Наталі Могилевської, нашу землячку Ірину Антонову. Я готувалась дуже довго, дуже старалась і сподіваюся, що все вийде. Я сиділа довольна, оскільки у нас гримерка знаходиться за кулісами. Каждый ребеночек, которого я слышала, это звоночки, знаете, ангелочки-звоночки. Поэтому я обо всех только очень-очень позитивного, знаете, мнения. Но вот этот вот мой самый любимый сегодня ребенок. Так получилось. За кулісами наводять марафет учасники конкурсу і хореографічного супроводження. Хвилюються батьки, дають останні настанови викладачі вокалу. Спільний настрій піднесений і трішки знервований, але усі налаштовані на перемогу. Адже учасників чекають не тільки призи – м'які велетенські ведмеді, дорожні рюкзаки, грамоти та милі сюрпризи, але й позитивні емоції, шквал оплесків, підтримка глядачів, радість від успішних виступів. Для організаторів цей день також пов'язаний із хвилюванням. Театр пісні «Фейерверк» та художній керівник Центру культури Ганна Топалова вже більше 10 років радують місто спільними проєктами. Але «Голос Діти» стартує цьогоріч вперше. У нас давно була ідея зробити таку міні-дитячу фабрику зірок, от «Золотий голос», але у нас не було такої можливості. І от у нас в цьому році з'явився спонсор, який нам допоміг. Це громадська спілка «Донбас», которая осуществила просто нашу мечту. На этом конкурсе у детей бесплатно все. И визаж, и хореография, и вокал, ну все. Вот. И участие бесплатное, и даже в зрительном зале вход свободный. То есть мы имеем возможность получить много зрителей, что мы и увидели вот в результате сегодня. Первая часть – это у них соло-выступление, они показывают, что они могут сами, как солисты, а вторая часть, они выступают дуэтом, со старшими, более опытными товарищами уже у нас, так сказать. И у них задача показать, что они умеют работать в паре, что они умеют работать двуголосием, раз дуэт, два человека, должно быть два голоса на сцене. Это тяжело, особенно для деток это очень тяжело. Поэтому сейчас вот мы будем смотреть, что у нас получилось. Тут столько талантов, и это просто уже хорошо подготовленные артисты, которых мы еще увидим с вами на финале. Найскладніше завдання сьогодні у журі. Шанованим викладачам вокалу та представникам оргкомітету, окрім виняткових вокальних даних, потрібно було оцінити хореографічний талант кожного з учасників, їх вибір тематики, танцювального супроводження, костюми, акторську майстерність. Хочу сказати, що я просто поражена проделаною роботою. Меня поразило, как дети пели, меня поразила подтанцовка, меня поразил зал с детьми, что собрали, оформление сцены, пошив костюмов. То есть я просто руководителям говорю: браво, молодцы, все очень здорово. Сольне виконання, дуети з дорослими вокалістами, хвилюючі моменти очікування висновків журі, і ось він результат. Хришталевий, срібний та золотий голоси Донбасу оголошено. Третє місце у вокальній битві отримала Таїсія Кульга. Друге – Олександра Скворцова, а абсолютною переможницею конкурсу стала Анастасія Лоскутова. 6 вересня, в День міста, дівчат привітають на Центральній площі в рамках фіналу «Фабрики зірок». А зараз у них спільне фото на пам'ять і щасливі миттєвості перемоги.